Допомогти звільнити Олега Сенцова напередодні попросили українці лідерів Франції та Німеччини. У неділю у столиці відбулася акція на підтримку бранця Кремля. Захід почався на Майдані Незалежності. І з плакатами та фотографіями Сенцова люди пройшли ходою до представництв країн-учасниць Нормандської четвірки. Там вони передали Еммануелю Макрону та Ангелі Меркель звернення з проханням закликати Путіна помилувати українського режисера. Нагадаю, Олега Сенцова незаконно засудили у Росії до 20 років колонії за нібито підготовку терористичних акцій в анексованому Криму. Українець оголосив голодування, яке триває вже 50 днів.